Проблема арійської спільноти хвилює світовий загал вже десь близько 200 років. З кінця 18 століття, коли англійські дослідники, вивчаючи культуру Індії, вчиталися в прадавню ведичну літературу. Там написано, що був такий народ арії, який мав багато племен і склав священні гімни, відомі як Рігведа. Потім уже в Індії остаточно була відредагована ця священна книга. Ще три веди були там створені. От. І крім того, до ведичної або індоарійської літератури відноситься ще Рамаяна і Махабхарата. Такі епічні поеми величні. До англійських дослідників долучилися французькі, німецькі, російські. Почався пошук прабатьківщини аріїв, тому що у ведах мовиться про зиму, яка кілька місяців тривала, берези, бурштиння. Видно, що це Європа, при тому не південна, а так десь середня, ближче до півночі. Але все одно довго панувала думка в науковому світі, що арії рухалися не з Європи в Індію, а навпаки. В Індії вони зародились і потім розповсюджувалися в Європу. На цій позиції, зокрема, Блаватська, Реріхи стояли. І ця думка панувала до середини ХХ століття. Хоча пошуки прабатьківщини аріїв, вони охопили величезний простір від Індії до Британії, від Скандинавії до Палестини, тим паче, що згодом оця сама назва, цей дійсно існував, народ, що існував, його було віднесено до умовної так званої індоєвропейської спільноти, з якої вийшли нащадки індійців, іранців, греків, італійців, вірмен, прибалтів, германців, кельтів, туди ще слов'ян відносили. І от розкриття цієї індоєвропейської спільноти, одним з найдавніших народів якої був арійський народ, воно тривало, я вже сказав, два століття. Охопило різні європейські, не тільки європейські країни, науковий світ. Але поступово коло пошуків звужувалось навколо української Надніпрянщини. Степове і лісостепова Надніпрянщина. Ну, перший такі, значить, здогадки відносно зв'язку аріїв з Північним Причорномор'ям висунув німецький дослідник Карл Ріттер. Його робота вийшла у 1820 році, і він звернув увагу на спорідненість Індії і Індіки, або Сіндіки, яка знаходилася в понизі Кубані, на Таманському півострові. Згодом австрійський дослідник Пауль Кречмер, а це вже 40-ві роки, війна якраз розгорталася, Друга світова. От, Пауль Кречмер звернув увагу на те, що прадавня назва Дніпра, ну, принаймні, понизі Дніпра, була Сіндіка, а потім оця назва перейшла уже на Кубань. Тобто, прабатьківщину аріїв можна шукати і у понизі Дніпра. Хоча сам Пауль Кречмер, він все-таки дотримувався думки, що арії в Індії зародилися і рухались в Європу. Це неможливо навіть з огляду на антропологію, тому що корінне населення Індії, яке панує на півдні країни, воно дравідоїдне, темношкіре, з темним волоссям, а європейці все-таки світлі. І навпаки, от північний захід Індії –
куди, значить, було переселення аріїв, там населення ближче до європейців, або і зовсім такого європеоїдного вигляду. Це от територія Пенджабу, Кашміру і ті, значить, штати Індії, які примикають до цих територій. І нарешті уже ще в 20-ті роки англійський дослідник, археолог, знаменитий Гордон Чайлд, він висунув припущення, що з аріями слід пов'язувати будівників найдавніших курганів чорноморсько-каспійських степів, що там слід шукати прабатьківщину аріїв. І до цього ж висновку приходить уже не археолог, мовознавець, болгарський Георгіїв Володимир, який у 50-ті роки опублікував книжку у Москві, де аріїв, або як їх почали називати індоіранців, умовна назва, оскільки ім'я аріїв було дискредитовано в роки війни, бо фашистська ідеологія взяла цей історичний народ на озброєння і намагалася споріднити з ним німців, германців, перш за все, і, значить, визначати прабатьківщину аріїв як Скандинавії. Так от, Володимир Георгіїв, він індоіранців, або, значить, аріїв, помістив якраз у понизі Дніпра на територію України. До цього ж висновку підходив, не займаючись безпосередньо арійською проблематикою, а займаючись індоєвропейською проблематикою, видатний український археолог Даниленко Валентин Миколайович, який довгі роки працював в Інституті археології Української академії наук. І з 1975 року починають виходити роботи знаменитого мовознавця, етнолога Трубачова Олега Миколайовича, академіка Російської академії наук, директора Інституту русского языка, РАН, уже після розпаду Радянського Союзу. Так от, Олег Миколайович Трубачов, слідом за Георгіївим, спираючись на наробки своїх попередників, Кречмара, Ріттера, він опублікував серію статей під назвою «Індоаріка в Северному Причорномор'ї», де зібрав прадавні назви, засвідчені грецькими, римськими, візантійськими авторами, ті топоніми, гідроніми, які збереглися до нашого часу. І він показав, що саме в Північному Причорномор'ї, між понизями Кубані і Дніпра, особливо зосереджуючись в Криму гірському, існували індоарійські назви аж до середньовіччя, аж до уже затвердження Київської Русі. Мапа складена Олег Миколайовичем Трубачовим, мовознавцем. Це арійські назви, при тому індоарійські назви, не іраноарійські, які до скіфів тяжіли, а ті, значить, арії, які до Індії тяжіли. І оце от назви, які зберігалися ще протягом античних часів і дожили до Візантійського середньовіччя. Бачите, як їх тут багато. І вони розповсюджені від понизя Кубані, від Таманського півострова, до понизя Дніпра і Буга, проходять через Крим. Оце от та остаточна, але все-таки жезлоносна арія, яка доживає до середньовіччя і якийсь час співіснує із Київською Руссю. До цих досліджень приєднався провідний український індолог Степан Іванович Наливайко, який, щоправда, науково-популярних кілька книжок видав,
але дуже таких серйозних книжок. Це хороша науково-популярна література. От. Він, розробляючи відкриття Трубачова, підтвердив його висновок про Дант-арію, жезлоносну арію, яка простежується між понизями Кубані і Дніпра до 4 століття вже нашої ери включно, тобто до передодня Київської Русі. І оскільки до цього часу зберігалася жезлоносна арія тут, тобто центр арійського світу, то ясно, що в більш давні часи тут мала б знаходитися і прабатьківщина арії. Але для того, щоб остаточно затвердити цей висновок, потрібно було сполучити дані мовознавства і археології. От археологічне дослідження арійської проблеми слідом за мовознавчим дослідженням почалося на початку 20-х років 20-го століття. Я вже назвав Гордона Чайлда. От, були інші дослідники, потім, війна і ідеологія фашистська примусила, археологів згорнути свої дослідження арійських старожитностей, і тільки слідом за мовознавцями вже повоєнної пори Георгієвим, Трубачовим почали, потрошку і археологи долучатись до дослідження. Намагалися співставити ті мовні спільноти, які виділяли мовознавці, із так званими археологічними культурами. Археологічна культура – це сукупність речей, скажімо, посуд певного типу, там сокири, будівництво курганів, ще якісь ознаки, які складають комплекси. І ці комплекси, за припущенням археологів, залишали народи. Намагалися аріїв порівняти з так званими ямною, катакомною, зрубною археологічними культурами. Але це були не тільки припущення. І от слідом за мовознавцем Трубачовим, слідом за такими видатними археологами, як Даниленко і Рибаков Борис Олександрович, директор Московського інституту археології, я пішов шляхом розв'язання міфоритуалів, які відображені в археологічних комплексах. І потім уже оці міфоритуали порівнювати з тими міфами, які відомі дослідникам принагідно до того чи іншого древнього народу. От якщо, порівняти міфи, відображені в ведичній літературі, в ті ж Рігведі чи Махабхараті, із тими міфоритуалами, які зафіксовані в археологічних пам'ятках, тоді можна більш доказово, більш впевнено казати, що ці, останки археологічні належать саме арійському народу. Що таке міфоритуал в своєму археологічному відображенні? Найбільш відомі пам'ятки в степах, де жили арії, а потім їх нащадки – кімерійці, скіфи – це кургани. Українці кажуть могили. Могила – дуже древня назва, яка ще часів мамонтів, печерних святилищ торкається. От. Археологи досліджують кургани років 200 теж. Спочатку освоїли речі, які знаходяться в похованнях, глечики, там, зброя, знаряддя праці. Це досить легкі для дослідження останки,
сорозмірні з людським сприйняттям, їх можна зберігати на полицях там у фондах сотні років, повертатись до них. Друге джерело, яке в курганах зосереджене, це поховання. З похованнями складніше, тому що могили бувають дуже великі і складні конструкції, підземелля, там катакомби, там лежать кістяки. І от вирізувати могили і зберігати майже неможливо, окремо тільки випадки для музейних експозицій, то доводиться довіряти кресленикам, ті розкопщики, які їх зробили. А третя категорія джерел – це самі кургани, насипи. Їх зовсім неможливо зберігати. Археолог їх розкопує, він їх руйнує. Залишаються тільки кресленики. Якщо вони зроблені аби як, то розібратися, що то за купа землі була, чи може якась конструкція, неможливо. І от мені вдалося десь починаючи з 70-х років, якраз у цей час почали виходити в публікації Трубачова «Індаріка в Северному Причорномор'ї», напрацювати методику, яка дозволяє робити реконструкції насипів. От. І виявилося, що то не просто купи землі, як вони здаються на перший погляд, а то велетенські фігури. Фігури – символи місяця, сонця, сузір, скажімо, телець у вигляді бичої голови, чумацький або божий шлях з місяцем і сонцем наприкінці. У вигляді змій є кургани. Дуже багато курганів у вигляді стилізованої жіночої фігури «Матір сира земля». І от коли освоєні були ще й кургани, тоді з'явилась можливість розшифровувати їх, розшифровувати міфоритуали, закладені будівниками. От цьому дослідженню і була присвячена моя монографія, докторська дисертація, яка вийшла в 1995 році і називалася «Прародина аріїв». Був український варіант, мала вийти «Прабатьківщина аріїв», але вона загинула. Загинув типографський набір, я не знаю, де він дівся, що з ним. Але, на щастя, залишився другий примірник. І от російською мовою він вийшов у Києві. От. Доля його була сумна, тому що зразу ж конфісковано було тираж, видавництво було закрите. Але, на щастя, вдалося більшу частину тиражу вивезти в Росію, до Москви. І там ця книга отримала хороші наукові і громадські відгуки. От журнал «Огоньок», книжне обозрення, помістили статті, що це інтелектуальний бестселер. А науковий світ в особі Олега Миколаївича Трубачова, провідного фахівця зарійської проблематики, опублікував рецензію в академічному журналі «Вопроси язикознання». Потім, значить, Борис Олександрович Рибаков, директор Інституту археології всесоюзна, а потім російська, теж відгук на цю тему позитивний. І таким чином напрямок і книга були врятовані. От нещодавно вийшло друге видання, знову-таки в Москві, хоча мало вийти в Києві, було підготовлено українською мовою оригінал макет, але обіцянки президентських фондів і спонсорів, і патріотів, значить, видати, так обіцянками і залишилось. То коштів нема, то ще щось. От, москвичі, дякую, їм видали, та ще й видали у серії «Академія руської мислі» під егідою Російської академії наук, відділ теоретичних дослідувань. І спасибі московському виданню «Руська правда», що вони на титулі написали «Москва, Київ, Мінськ». Тобто ця книга виходить під егідою трьох столиць, трьох
славянських держав. Спасибі видавництву. У цьому виданні, у другому, є відгуки на перше видання. Оті, значить, відгуки і негативні, зосереджені головним чином в Інституті археології Академії наук України. Негатив ішов, при тому неконструктивний. Такий, знаєте, я рецензію, значить, протокол обговорення цієї книги, перше видання, в Українському інституті археології помістив сюди як додаток. І тут же є рецензії позитивні Трубачова, Рибакова, інших фахівців. Так що доля цього дослідження про батьківщини аріїв українських на Дніпрянщині дуже цікава. Тепер про що тут мовиться? Головний фактаж – це степові доскіфські кургани, найдавніші кургани. Мене цікавила не так проблема етнічна, історична, значить, формування аріїв, їх пересування. Мене більше цікавила створена ними ведична культура. Ведична культура притаманна індоєвропейській спільноті, тому що крім тих вєд, які в Індії зберігаються, і про які широкий загал знає. Я вже назвав Рігведу, Махабхарата, Рамаяна, ще три веди, Упанішади. Але є ще ісландські еди, старша і молодша, еди, веди. Тобто зберіглися на півночі. Є Авеста іранська, яка стоїть в опозиції до найдавніших вєд, але теж відноситься до ведичної літератури. І найцікавіше – це веда Словена. Вона давніша, ніж індійські веди, і вона надзвичайно цікава. Знайдена вона була років 150 назад у Родопських горах. От, резонанс в Європі і в світі був величезний. Третє видання – веди Словена було здійснено в Петербурзі в 1881 році під покровительством царя Олександра ІІ, якого тут же у цьому ж році вбили. Я думаю, що одна із причин вбивства царя – це якраз видана у Петербурзі під його егідою веда Словена. Так от, найголовніше, що вдалося зробити – це поєднати археологічні залишки із текстами вєд. Притому із ведою Словена, яка почала формуватися десь 9 тисяч років тому назад, вдалося пов'язати так звану трипільську археологічну культуру, яка відображує апофеоз найпершої в світі держави, яка називалася Арата. Це теж було велике відкриття. Арата відома за восьмою книгою Махабхарати. Це індійська Арата, яка знаходилася у Пенджабі і залишила по собі археологічну культуру Мохенджо-Даро. Коли ми з Степаном Наливайко були в Індії, в Делі, у 1997 році, то індійські археологи, яким ми показали, значить, фотографії, малюнки з трипільською культурою, вони одностайно сказали, це наша Хараппа, от, яка залишена була індійською Аратою. Є ще одна Арата, закавказька. Вона знаходилася на південь від озера Урмія, і про неї є у шумерських бібліотеках. І нарешті первинна, найдавніша Арата – це Дунайсько-Дніпровський регіон. Про неї є окремі написи у Подунав'ї, зосереджені про неї згадки у кам'яній могилі, це Запоріжжя під Мелітополем. Це найдавніший у світі архів, найдавніший у світі літопис,
який було розпочато в 12 тисячолітті до нашої ери, ще за часів мамонтів. Згодом там склалася протошумерська писемність, і от там є свідчення, які зафіксували виникнення держави Арати, і потім ще кілька згадок, які охоплюють період із 7-го тисячоліття і десь до початку 3-го тисячоліття до нашої ери. Веда Славена називає Арату Арітою і, по суті, описує її міста, звичаї і таке інше. Так от, як вдалося, значить, пов'язати Веду Славена із Дунайсько-Дніпровською Аратою? Апофеоз якої, я вже сказав, відображує трипільська археологічна культура. Ключем стали фігурні міста Арати. Ну, якщо казати про велетенські такі фігури, то згадується зразу пустеля Наска. Центральна Південна Америка, там велетенські малюнки, але подібні малюнки, про них фахівці знають, та й то не всі, знаходяться в Англії. От. Є на острові Мальта, в Сицилії. І загалом такі велетенські малюнки, потім споруди, вони супроводжують зародження цивілізації. Цивілізацій. Різних цивілізацій, на різних континентах, в різні часи. Але, значить, починається така от гігантомахія, яка потім з малюнків переходить вже на споруди, піраміди, палаци велетенські і так далі. Немає в світі міст, які б були фігурні. А от у трипільській археологічній культурі є. Наприкінці 6-го тисячоліття до нашої ери склався в індоєвропейському світі, найдавнішому, такий тандем. Можна порівняти з горіхом, ядро якого складали Арати, яких відображує трипільська археологічна культура, а оболонку складали арії, яких відображує середньостогівська, ямна і так далі степові культури. Так от, для аратів-трипільців були притаманні будинки. Притому будинки у них були двох-трьохповерхові, були міста. А у аратів були кургани, притому кургани з ознаками будівель. На початку 60-х років минулого століття льотчик Шишкін, геодезіст, сфотографував, ну, звернув увагу, що на аерофотоснімках є залишки величезних міст. Виявилося, що це міста притаманні трипільській археологічній культурі. Потім, значить, аерофотоснімки були геофізиками, археологами уточнені. Отут кожна плямочка – це окремий будинок. Площа цих міст сягала 450 гектарів. Це більше, ніж середньовічний Київ, більше, ніж місто-держава Урук, давньошумерський. От так ці міста опубліковані в археологічних виданнях. Але це аерофотознімки і геофізичні плани
тих місць, які проіснували десь років 100-200 і були залишені населенням, оскільки земля довкола була виснажена, спалені. От. Але коли ми робимо реконструкцію первинних планів цих міст, ще не забитих, як то кажуть, додатковими будинками за оці 200 років поставленими на вільних містах, то ми бачимо, що в основі цих міст були велетенські фігури. От місто із символікою калиски, що підвішується до стелі. От тут, значить, от чотири таких кілечки на вірьовках до стелі. А в самій калисці лежить такий хрестовидний з сонячною символікою якийсь персонаж. Хрестовидий, крилатий. От місто у вигляді сокири. Притому ця сокира з виразним лезом оточує фігуру воїна. Отут от те, що археологи опублікували, видно якась така структура, от вона. От тут, значить, виходить структура залеза, от вона. І в основі вимальовується фігура воїна із щитом, булавою, оточеного цією велетенською сокирою. Притому скупчення будинків біля щита, ще можна побачити тут фігурку пса. Отакий персонаж. От одне з найбільших міст Арати, Трипілля, десь 260 гектарів, так зване Майданецьке. Воно має вигляд яйця, а в цьому яйці квартали вулиці утворили стилізовану жіночу фігуру, фігуру рожаниці. Подібні фігури є і серед зображень трипільської культури і доживають до нашого часу на писанках українських, як берегиня. Оці от сюжети, ці персонажі мають відповідності у Веді Словена. І можна досить аргументовано сказати, що оце перед нами так звана зоряна колиска праматері Вялкани, яка стала дружиною сонця, піднімалася з землі до нього, опускалася на цій зоряній колисці, і в ній же, значить, завагітніла і народила сина, сонця короля, від бога сонця. Оце, напевно, фігура другого сина Вялкани, який в ведах Словена називається Сада король. Він був войовничий, і відповідно до цього фігура воїна. А оце із праяйця народжується, напевно, сама праматір Вялкана. Ці персонажі, вони простежуються і в зображеннях сюжетних на кераміки трипільської культури. Ну от з Вялканою або з її начебто двійником Живою пов'язане оце от зображення на посудині з Софіївки, це територія Молдови. І тут же, напевно, син Живи зображений. Поряд знаходиться місто Петрени, і там такий, значить, гігант, якого можна порівняти із батьком Вялкани, оскільки він король і людей, і змій. Тут от два тулуба. Ну, інші персонажі теж мають відповідності. Оця от пара богинь, які закликають дощ, одна безголова, це може бути Мора із Веди Словена, а інша з хрестами, це, напевно, її сестра Жива. Дуже важливо, що деякі композиції, при тому досить складні, Арати, Трипілля, вони мають відповідності і серед арійських зображень. От, зокрема, стела із Верхньоводська, із Крима.
де простежується образ Шиви, у Веді Славена це буде Сіва, і, значить, сюжет про Раму і його дружину Сіту. Можна порівняти зображення композицію на стелі із курганів Усатова, це територія нинішньої Одещини, із Катертина, от позаминула 19 століття, де оці персонажі, оці от коні, оці от олені, оця от голова жертовного бика-тельця, ось вона, відповідають, значить, традиції, яка існувала на нашій землі 5000 років тому назад. Найбільше місто Арати Трипілля – це біля села Тальянки Тальнівського району Черкаської області. Воно має образи стопи Вішну. Аерофотоснімок, уточнений геофізичною розвідкою. Подібні стопи в Індії досі шануються, саме як стопи бога Вішну. Їх чимало серед зображень кам'яної могили, і вони ж трапляються на арійських стелах. Бог Вішну є спільним верховним божеством і в арацькій Веді Словена, і в арійській Рігведі. А брат Вішну, якого згадують, зокрема, українські колядки, це Коляда, або він ще називається у Веді Словена «Младий Браха». От його зображення уже римських часів Коляди, ну, колядники українські відомі з етнографії, звізду носять, зорю, колядую, це з Роздвом пов'язано. Так от, Коляда був молодшим братом бога-творця Вішну. І його атрибути теж знаходимо серед старожитності трипільської культури. А в арійській культурі він спороджує головного героя Рігведи Індру. І Індра відомий як змієборець. От ця от тематика змієборчества, змій, який охороняє яйце, вона дуже притаманна трипільській культурі, серед зображень є. Але закладалася також у планування міст Арати Трипілля, святилищ, невеличких поселень. Оце от план Петрен, який я згадував в зв'язку із королем змій і людей, батьком Вілкани. Вулиця із будинків, поставлених в притул, має вигляд змії, що оточує ще три вулиці, які утворюють таку яйцевиду конструкцію. А далі це центр міста Петрени. А від нього, від цього центру, розходяться вулиці радіальні, що утворюють нібито промені сонця, і вулиці дуговидні, пов'язані, напевно, з символікою місяця. Оце біля Києва, біля села Казаровичі, святилище обсерваторія, подібна до раннього Стоунхенджу. Ще без каміння, рівчак такий, який, значить, оточував культові споруди, ями. От. І потім оцей образ змія, що охороняє яйце, він переходить і в найдавніші кургани. Оце курган, значить, на території Одеси, де Арати і Арії контактували. Тут досить виразна фігура змії, яка охороняє яйце. А це от найдавніші, один із найдавніших курганів середністогівської арійської культури, де теж, значить, рівчак у вигляді змія оточує вівтар, а на цьому алтарі ставили найперші статуї. Це за 2000 років до початку Єгипта, Шумера, які уособлювали бога-творця Вішну і героя-змієборця Індру.
От така композиція, такий величезний курган, півкілометра десь у нього периметр був, розкопаний був в Чангарському півострові, дорога до Криму. Тут ми бачимо змія вседержителя Шешу, відомого за Рігведою арійською. Він тут має ознаки вужа із жовтої глини, такі плями за очима зроблені були. І всередині цього змія було два яйця. Зародок новорічних циклів вала, який охороняється змієм врітрою. Це є основа Рігведи арійської. А друга частина кургану має вигляд посоха Вішну, який, дотикаючись до хвоста цієї вужихи, стимулює спородження нею яєць, зародків світоладу і зародків новорічних циклів. Крім міфорітуалів, які можна розшифрувати у плануванні курганів, міст, зображень на посудинах, ми маємо взірці з нашої території, з території індоєвропейської, значить, спільноти, представленою в найдавніших своїй основі аратами і аріями, маємо ще найдавнішу писемність. Оце письмена із кам'яної могили, прото-шумерські, і їх відповідності із архівів Шумеру і сусідня Еламу, де знаходилася Закавказька Арата-2. Це ще прото-шумерське письмо, і воно порівнюється з тими шумерськими письменами, які ще не набули клінописного характеру. От перед нами написи із архіву кам'яної могили і для порівняння із бібліотек Шумеру. Оце от найдавніші, ще 4-го тисячоліття до нашої ери, знаки писемності шумерської. І тільки в пізні часи, в класичному Шумері, з початком 3-го тисячоліття, вони набувають характеру клинопису. Теж із святилищ кам'яної могили. Оце от із Подунав'я протошумерські написи. Це написи на кераміці трипільської культури. Це письмена, які сягають 7-го, 3-го тисячоліття до нашої ери, з нашої території. Оце от посудина з-під Донецька, з-під Артемівська, датується серединою 2-го тисячоліття до нашої ери. Це період часткового переселення аріїв до Індії. І тут напис на найдавнішому доіндійському ще санскриті. Є написи на горщиках цього часу, які набувають уже не складового, слогового письма, а вже алфавітне письмо, яке можна порівняти з писемністю Троади, Трої Малоазійської. І це все з нашої території. Ну і коли ми починаємо, значить, порівнювати культури археологічні, пов'язані з найдавнішими курганами, то ми бачимо, що арійська спільнота – це не один народ був. Це була співдружність народів. Ну, от ми кажемо германські народи, слов'янські народи, насправді їх багато. І тут от ми бачимо співіснування різних археологічних культур, що відображують різні історичні реалії. От, ну, тут початок цієї таблички десь 5300 рік до нашої ери, а це десь 2200 рік до нашої ери, майже 3000 років розвитку. І ми бачимо, що ці 3000 років існувала трипільська культура, що уривається десь біля 2250 року до нашої ери, а виникає 5400 до нашої ери. І ми бачимо тут представників Арати, Трипілля, які були впроваджені в арійське середовище, як місіонери. Оці місіонери держави
з містами, впроваджені у середовище кочівників з катерів, вони структурували оце кочове море, зробили його організованою спільнотою, ще не державною, але спільнотою, яка мала вже і писемність свою, мала вже свої священні книги Рігведу, до індійську частину її. От. Оце були організатори арійського світу, по походженню своєму арати, тобто належні до самого ядра індоєвропейської спільноти. У той час, коли, значить, арії, вони вже так ближче до периферії. Оце от брахмани, вищі жерці арійського світу, які живилися тим корінням, який з аратою пов'язан, з ведою Славена, і творили веду притаману аріям, рігведу. Дуже складні обряди. Оці от вищі брахмани, вони ховали своїх небіжчиків в гробницях. І гробниці ці прикрашалися дуже складними розписами, що відображували міфи, пов'язані з місяцем, сонцем, річними циклами. Оце основний етнокультурний масив аріїв, представлений середньостогівською, ямною, далі катакомною археологічними культурами. Це основні будівники доскіфських найдавніших курганів степової України. І не тільки України. Ця культура потім у індоєвропейському світі розповсюджується і за Дунай, і за Волгу, туди до Алтаю, Саян. І далі, значить, було переселення вже звідтіля, з-за Ураля до Індії безпосередньо. Оця от група пов'язана із Закавказьем. Вона пов'язувала Дунайсько-Дніпровську арату з аратою Закавказькою. Тоді як, значить, основний масив арійських переселенців пов'язав Дунайсько-Дніпровську арату з Індійською, третьою аратою, яка знаходилася у Пінджабі. Індоєвропейський світ, а там, значить, три центра, які носили однакову назву Арата, Дунайська, Дніпровська, Закавказька і Пенджабська. Ну і відповідно, значить, арійські відгалудження, які йдуть за Кавказ, які йдуть за Волгу і туди до Індії тянуться, і які залишаються в Криму, як таври. Отже, умовна назва індоєвропейська мовна спільнота. Історичні назви, тобто самоназви народів, арати, які складали ядро цієї спільноти, і відображенням яких стала трипільська археологічна культура, з найдавнішими в світі містами, а значить і з найдавнішою в світі державністю, цивілізацією. Трипільська культура залишила по собі не тільки залишки міст, величезну кількість кераміки і так далі. Вона залишила по собі і найдавнішу у світі священну книгу, яка називається «Веда Словена». І почала вона формуватися в 7-му тисячолітті до нашої ери у Подунав'ї. «Веда Словена». Біля кордонів оцього ядра хліборобського, з містами державницького, відображеного державою Аратою, почала формуватися спільнота скатерів, які не досягли державного рівня, проте мали дуже великий вплив від Арати Трипілля. Вони полишили по собі величезну кількість курганів і також священну книгу, яка називається Рігведою. Веда Словена знайдена була в Радобських горах років 150 тому назад. На Рігведу звернули дослідники увагу років 200 тому назад. І тепер знають, що вона складається із трьох пластів, шарів, нашарувань. Найдавніше
індоєвропейське, ми можемо сказати, арадське. Далі йде суто арійське, яке, як і перший шар, формувалося у українській Надніпрянщині. І третій шар, який вже допрацьовувався і редагувався в Індії. Отже, найдавніші шари Рігведи теж пов'язані із старожитностями України. Найдавнішої в світі державності, воно примусило переглянути схему історичного розвитку, схему істматівську або марксистсько-ленінську. Це дуже суттєвий момент. Якщо історичний матеріалізм за часів Маркса, Леніна і досі ще вважає, що державність розпочалася з рабовласництва, Шумеру, Єгипту і так далі, то відкриття Арати показує, що державність розпочалась десь на 3000 років раніше і почалася з держави дорабовласницької, общиною. Дуже важливе це відкриття, тому що далі, значить, за Марксом, Леніном такі висновки політичні. Раз цивілізація держава почалася з рабовласництва, значить вона стоїть, цивілізація держава, на експлуатації, на рівності, її треба спалити вогнем світової революції. Що в 20 столітті відбулося і коштувало величезних жертв. А тепер видно, що цивілізація державність почалася з общинності. Це був золотий вік людства. І тому цивілізація стоїть не на експлуатації, не на рабовласництві, а вона стоїть на мирі, братерстві, дружбі. І це по-новому показує не тільки витоки, а й стан цивілізації, її перспективи. Не треба її палити вогнем революції, а треба підживити те коріння золотого віку, яке цивілізації притаманно з самого початку. Були розкриті механізми от того золотого віку. Вони коріняться в єстві людини. Вони були якісно інші, ніж ті, до яких ми звикли за останні 5000 років. Панування тоталітарної, рабовласницької, потім, значить, феодальної, капіталістичної державності. І от розкрити оцей механізм первинної державності, основу державності, допоміг якраз аналіз курганів, поховального обряду. Було помічено, що обряд цей спрямований на зняття протиріч. В тоталітарних державах, культурі загалом, там іде боротьба між життям, смертю, плюсом, мінусом. Боротьба, як то кажуть, не на життя, а на смерть. Боротьба зброєю, боротьба тюрмами. А в первинній державі, общині, там протиріччя не борються, а знімаються. І оце зняття протиріч, воно вилилося в інститут спасительства. Первинне спасительство дохристиянське виникло разом з Аратою
у 7-му тисячолітті до нашої ери, тобто давніше за християнське спасительство на 7 тисяч років. І воно якісно інше. Воно сягає глибин людського єства, і воно знімає протиріччя між смертю і життям. Вдалося простежити цей механізм, значить, в структурі найдавніших курганів, там, де починаються Дніпровські пороги, це Кременчужанщина. Там аерофотоснімки показали скупчення так званих відьмацьких тіл, відьмини круги, в народі їх називають. Геологи їх називають мантійні канали, які висверлюються в мантії земній торсіонними полями, полями вращення, омутами гравітаційного поля, що йдуть від зірки, від Сонця, сягають центрів планет, не тільки Землі, всіх планет, далі від тіля відображуються і йдуть назад. Тобто виходить, що планети не тільки плавають в гравітаційному полі, вони наче прив'язані оцими от торсійними полями. А торсійні поля мають ознаки, пов'язані із розумом всесвітнім, так званим, з енергоінформаційним полем. І от коли вдалося побачити, що найдавніші кургани арадськими і арійськими мудрецями були вбудовані у ці, значить, мантійні канали. А мантійні канали, вони були наче шляхопроводи, ну те, що називається в культурі між раєм і адом. От на аерофотоснімках вони мають вигляд циркульно-правильних кругів. В народі їх визначають по грибам, по травам, їх видно. І діють вони не площею кола, а периметром, тонесенька лінія. І от, вбудувавши гробниці кам'яні, стели кам'яні поставивши, жерці створили своєрідні трансформатори, які, значить, включають людську енергію, і, зокрема, біополе тих, хто в ритуалі приймає участь, і тих, хто там похований, з кого душа біополе виходить на 9-й, 40-й день, і вона не вилітає, а по цим, значить, торсіонним полям пов'язується із Сонцем, із центром Землі. Оце загальний висновок, який треба опрацьовувати біофізикам, геофізикам, астрофізикам. Він пов'язаний із тим, що намацав лікар-реаніматор Раймонд Моуді, коли дійшов висновку, що із смертю тіла людського не щезає його біополе, душа продовжує бачити, чути і так далі. Те саме, але іншою мовою виписано у книгах мертвих Тібету, Індії. І ми побачили, як воно, значить, археологічно виражено. І вчитуючись в тексти Веди Славена, зокрема у пісні, пов'язані з первинним спасителем Колядою, ми побачили, як діє оцей механізм зняття протиріччя життя і смерті. На речовинному рівні це протиріччя не вирішується. Воно вирішується на польовому. Отам, де гравітація, де магнітні поля, де біополя, напрацьовані людиною за життя, які залишаються після смерті її. Стало ясно механізм спасительства, який знімав протиріччя аж до смерті життя, до людського тілесного і божественного, духовного, душевного. Стало ясно, що те, що у Ведах описується як всемогутній, всевідуючий Бог, мовою сучасної науки є енергоінформаційне поле. Це те саме. Тільки шляхи до нього різні.
Ота от ведична культура, культура общинної цивілізації, вона діяла в режимі автопілота. Порівняння зрозуміло. От сучасний лайнер, літак, він має два режими. Або, значить, переключаємо на автопілот, а робилося це через образно, інтуїтивне світосприйняття, далі через підсвідомість виходили на архетипи, зачаття, сперматозоїд та яйцеклітина. Це якраз образ змії, що охороняє яйце. Було простежено в курганах, що це, значить, були жерцями опрацьовані архетипи ембріону, народження, матір-земля втілена в кургани, в будову могил. От. І далі через архетипи виходить на енергоінформаційне поле. Те, що традиційно називається Всевідович і Всемогутній Бог. Образно кажучи, культура Золотого віку, і це залишається в народній культурі, в мистецтві залишається в значній мірі, вона спрямована на те, щоб якомога адекватніше і глубше підключитись до енергоінформаційного поля. Підключився, і воно тобі все само дасть. Не треба щось видумувати, вигадувати. А коли сили спільноти інтелектуальної еліти, жерці у цьому напрямку вичерпані були, тоді культура переходить в тоталітарний режим, в режим ручного управління. Вектор змінюється. Уже не образне інтуїтивне світосприйняття домінує, а домінує логіка аналітичне світорозуміння. Можна порівняти, отам жива людина була, а тут людина в анатомічці. Все зрозуміло. Голова, руки, нерви, сухожилля, але не живе. А там була жива людина. І далі через логіку аналітичне світорозуміння виходить на раціональне. Не на підсвідомість, а на корку головного мозку – 3%. І далі через оце раціональне корку виходить на 5 головних відчуттів. А вони які? Бачення, значить, бачити, чути, куштувати, нюхати, торкатись. 5 відчуттів. Оці наші 5 відчуттів, вони пов'язують нас з речовинними проявами матеріального світу. І тільки інтуїція, яка відкинута була історичним матеріалізмом разом з ідеалізмом, релігією, духовністю, оця інтуїція виводить нас кудись в польовий світ. Але це відчуття у нас не розвинене. Ми ще не досягли такого розвитку, щоб працювати, як то кажуть, з полями. Ми тільки, наша цивілізація в 20 столітті, розщепивши атом, тільки вийшли на поля. Нам туди ще рухатися і рухатись. І тому оце от начебто штурвал ручного управління начебто солідно виглядає, да? Але біда в тому, що переключившись на ручне управління, тоталітарні формації відключаються від автопілота. Це залишається тільки в народній культурі, яку обзивають язичською і намагаються її нищити, як язичську, контрреволюційну і так далі. Сподіваються на розум, на раціо. Але раціонально через 5 відчуттів виводить на речовинні прояви матеріального світу і відключає від польових. А оскільки людина сучасна спроможна щитувати тільки 1 мільйону частку інформації, яку нас оточує, ну хай прилади, машини посилили наші можливості, не мільйону, 100-тисячну ми щитуємо. Але все одно це мало, щоб раціонально організовувати життя, керувати економікою, політикою і так далі. І тому, коли через 5 тисяч панування тоталітарних режимів в 20 столітті люди доходять до межі можливостей ручного управління. 20 століття, світові війни, революція, самознищення культур. Тоді знову ми починаємо переключатись на автопілот, навіть не розуміючи, що відбувається. І оці от
боротьба сучасна за демократію, значить, неонаціоналізм, самоврядування, та той же процес неоязичництва – це знову переключення культури на автопілот. Процес розпочався. Але сучасність можна порівняти, от якщо порівняти золотий вік, часи Арати первинної державності общиною з весною, так? А далі, значить, літо спекотне, рабовласництво, а далі осінь дощова, феодалізм, далі зима, капіталізм, то розпочинається нова весна, десь у другій половині ХХ століття, після Другої світової війни. Але ми живемо десь на початку березня місяця. За календарем начебто весна, а на дворі то заморозки, то відлига, то хуртовина, дуже складний час. Але для того, щоб з нього вийти, в ньому орієнтуватися, треба знати оту минулу весну. Весну, коли складалась ведична культура. І тому прародина аріїв, прабатьківщина аріїв – це наукове дослідження витоків ведичної культури, яке одночасно дає нам ключа для розуміння сучасності і до розуміння перспектив розвитку цивілізації. В цьому значення цього наукового труда. І я дуже вдячний академікам Трубачову Олегу Миколаївичу, Рибакову Борису Олександровичу, дуже вдячний співробітнику Інституту археології Даниленко Валентину Миколаївичу, вдячний тим сучасним українським археологам, передусім Супруненко Олександру Борисовичу, які десь зрозуміли, десь відчули, що дослідження арійської прабатьківщини – це дослідження витоків основ цивілізації, дослідження перспектив, які відкриває оцей от весняний режим, цей автопілот існування цивілізації. І я сподіваюся, що цей напрямок досліджень буде підхоплено. З свого боку хочу сказати, що за монографією про батьківщину аріїв пішли інші мої дослідження, які зосередились якраз на специфіці ведичної культури, витоків її, на дослідженні оцієї от перспективи цивілізації, яка невідома була історичному матеріалізму. Бо за часів Маркса, Леніна ще атом не розщепили, і тому польовий світ ще не почав відкриватися. Невідомо було оте підґрунтя, на якому закладувалась цивілізація і ведична культура. От наступні мої монографії – це «Арата завідує Славена». Тут дані археологічні і веди Славена слав'янської поєднані були, і таким чином реконструйована була первинна цивілізація. Невеличка, але дуже важлива книга, яка називається «Спас. Коляда і Христос». Тут мовиться про витоки спасительства, які донині обмежувалися тільки християнством, яке склалося в умовах уже розвиненого рабовласницького суспільства, і яке не сягає механізму того астрофізичного, геофізичного, біофізичного, який притаманий найдавнішому спасительству і зберігається в народній традиції колядування, а ще більше в Індії, в Тібеті, в традиціях йоги, вчення про безсмертя душі, про її перевтілення. І з цих позицій написано перший такий підручник, курс лекцій, який читався от якраз в МАУП і не де більше,
Я років 10 навчав студентів, є в мене підручник під тією ж назвою «Україна в контексті світової цивілізації». Тільки той підручник до хрещення Русі доходить, а цей підручник сягає і наших часів, 21 століття. Оце перше дослідження історії країни написано з позицій нової теорії історії, не з позиції історичного матеріалізму марксистсько-ленінська, обрізаного, значить, починаючи з рабовласництва і далі. А тут цивілізація розглядається з самого її початку, общинного, і далі, значить, розкривається оця от взаємодія, плюс і мінус державності общини, народній культури притаманні, і державності тоталітарної, на якій стоїть офіціоз із часів рабовласництва. Надзвичайно цікава історія виходить, і в цьому світі Україна, її культура, народ набувають виміру надзвичайно цікавого. Це, напевно, те, що чекає світ, як вихід із кінець світовського тупіка. Бо і доктрина марксистсько-ленінська, історичний матеріалізм, кінець світу, кінець цивілізації проповідує, весь мір насилля ми розрушимо до основання. Насилля, яке почалося разом із цивілізацією, рабовласницькою, як думали. От. І те саме на тих же позиціях Біблія стоїть, проповідуючи кінець світу. А тут видно, що кінця не буде, оскільки маємо безкінечну спіраль розвитку, де зими змінюються веснами, і ці весни є якісно іншими. Вони в режимі автопілота. Ну, на заключення скажу, що ці висновки набули міжнародного резонансу. Я вже сказав, що прародина аріїв, яка заарештована була, конфіскована у Києві в 95-му році, врятована була інтелектуальною елітою Росії, академічною елітою в особах академіків Трубачова, Рибакова, тими кандидатами наук, які рецензії опублікували в журналі «Огоньок», в книжному обозрінні. Далі, незважаючи на те, що Українська академія наук, зокрема от Інститут археології, намагалися дискредитувати це дослідження, закрити цей напрямок, він отримав підтримку і в дальньому зарубіжжі. От за ініціативою Польського історичного товариства Сполучених Штатів Америки було поставлено пам'ятник автору цих досліджень у місті Комсомоль Кременчуцького району. Притому цей меморіал унікальний, тому що там виставлені найперші монументальні скульптури, які давніше єгипетські, десь на 2000 років. Це статуї Вішну, Індри, от стели з символікою Каляди і так далі. Там ціла алея цих стел, гробниці, де відбувалося відродження Каляди. От. І далі, значить, завершує насипаний курган, на кургані стела стоїть, а на стелі там, значить, напис академіку Шилову. До речі, подібний пам'ятник там поставлено академіку Вернацькому, який відкрив, перша публікація 1914 рік, він відкрив ту аномалію, яка потім виявилася скупченням торсіонних монтійних каналів, ну, своєрідний бермудський трикутник. Так от, академік Вернацький там
геомагнітну аномалію відкрив. А я потім, значить, побачив, як в структуру цієї аномалії вбудовані були водичними жерцями найдавніші кургани. Тому якось воно випадково вийшло, але закономірно, що там, значить, сусідять пам'ятники двом академікам – Вернадському геофізику, біофізику і археологу Шилову. Потім є монумент твором академіка Пруса, академіка Шилова в центрі Дніпропетровська стоїть. Називається цей монумент «20 тисячолітій культура моєї родини за 20 тисячолітій». Тут, починаючи від архіву кам'яної могили часів мамонтів, ну і йде така от, значить, на чотирьох боках цієї стели ілюстрації із моїх книг, із книг академіка Пруса. Є грамота, видана нещодавно посольством Російської Федерації в Республіці Білорусь, автору цих досліджень, за укріплення гуманітарних зв'язей на пространстві СНД. Отак грамота називається. Так що ці дослідження є востребованими, як кажуть росіяни. От, і сподіваюся, що вони будуть востребовані не тільки в Росії, Білорусі, а і в Україні також. Із 1994 року, це перше видання ще не здійснено було, але вже готове до друку, я зрозумів, що дослідження витоків культури аріїв, аратів, водичної культури, індоєвропейської культури, виводить на нове розуміння історії, законів історії, що можна буде обійтись уже без історичного матеріалізму. Це не значить, що його відкинути, а треба його поставити, як то кажуть, на місце. Як окремий випадок історії, але не загальний, не узагальнюючий історичний процес. Тому що відкриття первинної ланки цивілізації, цивілізації общини, до рабовласницької, до тоталітарної, показує, що в основу рушіїв історії не класову боротьбу треба ставити, і навіть не економіку, а треба ставити взаємозв'язки суспільства і Всесвіту. Те, що в релігії називається воля Божа, то з позиції сучасної науки треба акцентувати зв'язок людства, цивілізації з енергоінформаційним полем Всесвіту. Оті от зв'язки, вони найглибше були виявлені і впроваджені в культуру саме творцями Вет, творцями первинної арата арійської цивілізації. І була в мене така програмна стаття, де я вперше сформулював основу нова теорія історичного розвитку людства, скорочена НТІ. Була така газета «Український оглядач», Інститут філософії Академії наук видавав, і в одному з номерів 94-й рік у мене була така програмна стаття «Народ, інтелігенція, культура», де було показано, що, значить, виразником, провідником життєспроможності народу є інтелектуальна еліта, та частина населення, яка найбільш
тонко реагує на енергоінформаційне поле, яка десь інтуїтивно, десь свідомо прив'язує справи свої, народні справи до отого автопілота, про який я казав. Ну, оця програмна стаття 94-го року, вона, по суті, усунула історичний матеріалізм, марксизм-лінізм з панівних позицій. В цьому ж напрямку працював, але не з позицій гуманітарних наук, а природознавчих, геній український Микола Данилович Руденко, який видав роботу «Енергія прогреса». Це була книжка в полеміку історичного матеріалізму, але з позицій економіки написана. А потім, значить, світоглядна така робота, що поглибила енергію прогресу. Це архітектура Всесвіту. От. Оці, значить, роботи Руденка Миколи Даниловича «Енергія прогресу і архітектура Всесвіту». І монографія про батьківщину аріїв, наступні монографії, включаючи Україну в контексті світової цивілізації. Це ті дослідження, на яких може і повинна, за моїм переконанням, формуватися сучасна і майбутня культура України. Культура в самих різних аспектах. І в науковому, і в мистецькому, і в політичному, і в економічному, і всіх інших. І тоді ми будемо першою в світі країною, яка напрацювала, набула нового погляду на цивілізацію, на розуміння її, на розуміння її стану і перспектив. Це дуже важливо. Тому що цей вихід із кінець-світовського тупика шукають, особливо європейці. А ми вже маємо цей вихід. Ми маємо основу для вирішення завдань розбудови принципово новітньої весняної культури. Культури, що має своїм корінням не біблейську з установкою на кінець світу, а ведичну з установкою на безсмертя.